Всем привет, меня зовут Настя. Сейчас я мужу экран нарешті включу. А екран не видно? Зараз вантажиться, не так швидко, дай йому трохи часу. Є. Добре. Так, я хочу розказати про NG-Bootstrap. Власне, NG-Bootstrap – це для тих, хто вже працював, можливо, з першим ангуларом і, власне, UI-Bootstrap, то NG-Bootstrap – це та сама, тільки для ангулара другої вище. От, власне, він так само проводить якісь вже нативні ангуларівські компоненти. Все побудовано за допомогою четвертого бутстрапу CSS. Ми можемо їх так само легко використовувати, як ми використовуємо інші якісь нативні або кастомні елементи. І для того, щоб його використовувати власне в ангуларі, нам не потрібно юзати ні jQuery, ні bootstrap.js. Нам потрібен тільки CSS-файл і, власне, ангулар. От, ну це як основна його перевага. От, ага, по плану я розкажу взагалі, я вже, мабуть, почала за NG-Bootstrap, його якісь переваги і недоліки, потім по інсталяції, але спочатку я все-таки пройдусь по тому, по порівнянню NG-Bootstrap з якимись іншими фреймворками, які так само співпрацюють з Angular в аплікації, і покажу якийсь приклад найпростіший використання NG-Bootstrap, тобто, що ми буквально заходимо до них в документацію, беремо якісь такі екзампли, одразу собі аплаємо в якийсь приклад, і воно фактично зразу запускається, тобто немає ніяких проблем з тим, щоб заюзати bootstrap, тобто показати, що він досить легкий в використанні. Отже, щодо переваг, я, в принципі, вже її назвала найбільшу перевагу, те, що йому не потрібно юзати jQuery або якісь так само інші ліби, йому не потрібні JS-файли. Спорти всі нормальні, адекватні браузери, ну, тобто з Єшкою від 10-ї. Далі, по плюсам. Він responsive, його дуже легко використовувати, і команда ну, надалі працює над впровадженням якихось нових компонент. Ну, наразі до них є багато питань, тому що вони ще в процесі розробки, наприклад, якихось анімаційних компонент, і в общем, NG-Bootstrap ще трошки під розробкою, і версія не завжди є стабільна. Але вони активно розробляють і постійно доповнюють. І так само респонсів під мобільний. Щодо мінусів, як з усіма, може хтось все-таки працював з Bootstrap, думаю, більшість працювала, що це складні стилі, їх тяжко варайдити, багато залежить від структури, нас, класів, і сайти можуть виглядати приблизно однаково, тому що Bootstrap видно здалека. Тобто, хто з ним багато працює, завжди видно, що це на Bootstrap, їх тяжко настільки переробити, щоб це було видно, що це на Bootstrap. Так, ще я хотіла показати, власне, UI Bootstrap, це для першого ангуляру компоненти. Я тут просто поєднала стилі всіх таких найбільш запам'ятовуючих компонент, як вони виглядали, наприклад, для першого ангуляру, і порівняти з, зараз, порівняти з NG-Bootstrap. В принципі, вони апдейтили багато стилів, але нових компонентів вони не ввели. Тобто все на тому ж рівні лишилось, по функціоналу не перейшли на другий ангулар, але по якійсь новизні там, в принципі, нічого такого не відбулося. А, власне, по прикладам я хотіла показати, як використовується UI Bootstrap, тобто там прості компоненти, наприклад, той самий модул Dialog, ми просто відкриваємо через UV-модул, і всі компоненти, тобто, настільки просто вписуються якимись директивами, якимись атрибутами. Насправді легко використовувати як UI Bootstrap, так і NG Bootstrap. Тут же переход на Angular 2 і вище, тобто тут же є якісь інші атрибути. І так само легко працювати з модальним ліком, тобто просто Model Server Open. От, власне, з UI Bootstrap вони досить схожі. Далі я хотіла би розказати про різниці між NG-Bootstrap і NGX-Bootstrap. Це дві різні речі, це, типу, дві команди розробляли, можна сказати, навіть одночасно під Angular 2 Bootstrap, що схоже. Тобто в них одна мета, але вони вирішили, якби, роз'єднатися. І NGX-Bootstrap, тобто, от, абсолютно інший вже іде сайт, інші розробники, і вони, зараз ця версія більш стабільна, вона йде під 3-4 Bootstrap. Але якщо, тобто, якщо юзаєте третій Bootstrap, то підходить тільки NGX Bootstrap. Якщо вже переходите на четвертий, то можна вибирати між NG Bootstrap і NGX Bootstrap. Власне,
команда, яка розробляла UI Bootstrap для Angular 1, вона розробляла NG-Bootstrap. Вони більше з тим знайомі, вони якби вже розбираються в тому, тому вони досить схожі. Щодо NGX Bootstrap, як я подивилась, то там, в принципі, схожі стилі, але трошки менше компонент, але деякі є ще відмінності, наприклад, тут є оце, трошки не дуже сильно видно, але це drag and drop. Цього не було в NG-Bootstrap і в UI-Bootstrap. От решта компонент навіть стилі досить схожі. Це приклади NG-Bootstrap. Вони так само тут, в принципі, прості приклади. Єдине, що ось цим дропдауном, наприклад, тут йде зірочкою якісь такі параметри. Тобто трохи все-таки відрізняється і якимись атрибутами, і стилями NGX-Bootstrap, але теж хто собі як вибере, що краще використовувати, але насправді, якщо поінвестігейтити, то все-таки NGX-Bootstrap, він є більш стабільним, стабільна версія, і там більше до кінця воно розроблено, більше є можливостей, ніж в NG-Bootstrap, вони все-таки трошки ще доробляють там. Також я хотіла порівняти з іншими якимись фреймворками, які є, якби, працюють в одному проєкті з Angular, досить ефективно, це Angular Material. Ну, для мене по стилю він є якийсь більш новіший, тобто для людей, які вже забагато не дивились на Bootstrap, він може здатись набагато цікавіше. Він підтримується Angular тімою і розроблений, якби, щоб показати Angular Material дизайн від Google. Він, правда, пропускає багато важливих фіч, але все ж таки лишається, ну, якимось більш привабливим по стилю, по використанню, проте його не так легко юзати, як Bootstrap. Bootstrap, можна сказати, що просто там, грубо кажучи, скопіював, ти вже маєш якусь готову компоненту, тут треба з тим що бавити, що доробляти, там деякі класи між собою скомпоновувати, і в результаті може вийти, що в тебе HTML-ка не буде настільки правильна одразу, тобто це одразу дуже сходу тяжко якби зрозуміти, це все завершити. От, але там потрібно зовсім небагато атрибутів для зміни вигляду сторінки для різних девайсів, і код дуже простий, насправді, на перший погляд. От, також, от, власне, я навела приклади. Для тих, хто працював з Bootstrap, це, напевно, трошки нетипово бачити такі, вже там ідуть і атрибути, і самі компоненти змінені, тобто настільки HTML-ка поміняна, вона зовсім інакше виглядає для тих, хто працював з Bootstrap. Може, комусь воно буде навіть простіше, хто не працював. От, власне, тут йде по відмінностям NG-Bootstrap і Angular Materials. Насправді, по документації Bootstrap набагато виграє, тому що документація набагато детальніша. І в Angular Material менше компонент, ніж Bootstrap. Але вони дійсно йдуть з різними стилями, з анімацією, тобто вона настільки цікавіша, як на мене. Також сам грід є менш адванснутим, ніж в Bootstrap в Angular Materials. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, насправді, Angular Materials, він відносно недавно вийшов, але він вже достатньо підтримується і став достатньо популярним, тому що, напевно, все-таки набрид Bootstrap, набридло його стилі, тому по статистиці, як можна побачити, що от на цьому графіку ще Angular Materials от вийшов і вже почав набирати велику популярність порівняно з NGX навіть Bootstrap. Тут є, і так само в нього на GitHub і на більше якихось популярності. Далі я б хотіла прийняти з Foundation of Angular. Насправді вони в нас в своїй документації описують все під перший Angular, а потім вже можна, наприклад, якщо пошукати, вже самому знайти для другого Angular. Але насправді вони трошки на рівень нижче, ніж пішли, ніж Angular Materials або NG-Bootstrap, і в них не все настільки розвинено. І так само по стилям можу сказати, що вони трошки програють. Власне, можна побачити, наскільки відмінність з тими стилями, які були, і насправді немає компонентів, наприклад, того ж DateFicker'а, ну, десь два рази менше компонент, ніж в Bootstrap'і. Тобто, якщо юзати Foundation, то він не дає настільки багато можливостей, як Bootstrap.
Але щодо плюсів-мінусів, зараз я знайду, тут можна побачити, наприклад, якісь приклади фаундейшну. Насправді дуже проста HTML-ка, вона є дуже схожа до якоїсь звичайної, тобто тут немає якихось таких адванснутих атрибутів, як, наприклад, в Angular Materials, досить все просте. І сходу можна просто, наприклад, розібратися в фаундейшені швидше, ніж в Angular Materials, і це його плюс. Так само щодо якихось відмінностей, в Foundation не потрібно додавати класи для регулювання якихось стилів, як, наприклад, Bootstrap, що постійно потрібно щось оверрайдити. Ти залежиш від стилів, ти залежиш від певної структури. В тому плані буває тяжко, а з Foundation тобі не треба це все вписувати. Так само він виглядає більш унікальним за счет того, що він не такий популярний, як Bootstrap. В ньому адвансмента система гріда саме в фаундейшені не для Angular, а в самому фаундейшені. Вони ще не довершили це для Angular, але в самому фаундейшені, якби в гріді можна центрувати колонки, додати колапси, можна створити і стовпчики з однаковим розміром з мінімальною розміткою, але ну, вже з якимись CSS-грідами це вже не стає настільки великим плюсом для фаундейшену, тобто це вже грід можна нарахувати взагалі плюсом. От, власне, так само, зараз я ще покажу. Наприклад, це вже Bootstrap, це не для Angular, це от звичайний Bootstrap, порівняти з фаундейшену, наскільки різні якісь бувають в них атрибути для класів по відмінностям. Що я ще хотіла показати? Статистику. В принципі, Foundation тут програє по популярності, явно. От, можна тут побачити, що це Bootstrap, синім він постійно популярний, Foundation все-таки менше. І по Common Styling, це не для Angular, це так само Bootstrap і Foundation просто, в них схожі достатньо гріди і схожі стилі. От. Що стосується додаткових компонентів, так само як Bootstrap, Foundation так само розробляє якісь свої плагіни і розширення, наприклад, Form Validation або оце от Off Canvas Menu, вони розміщують Canvas Menu у нас хайдено за екраном. Ну, цього нема Bootstrap'ю, ну, там вилазить просто у нас хайдено. Якісь праці в таблиці, вони роблять Responsive Media, і Right to Left Support – це для країн, які пишуть справа наліво. Тобто, теж такий плагін, який, в принципі, Bootstrap, напевно, ще не додумався. І це тут по сайту, тобто для юзерів, які тільки зайшли на сайт, на є там якась повна підказки, так само плагін. От, далі щодо інсталяції. Інсталяція NG-Bootstrap. Якщо ми вортовий модуль інсталюємо, то треба написати for root. Для решти модулів просто можна імпортувати NG-модуль. То по базовим відмінностям, тут нам треба тільки імпортувати NG-модуль в базовий або в інші модулі, і так само імпортувати CSS-ку. Це все, що потрібно. По стилям можна в нод-модулі їх імпортувати, або в свої стилі додати локально. А, стоп, ще не питання. Ще я покажу цей. Секундочку. Я ще хотіла показати приклад. Це звичайний компонент, я зараз перейду на цей сайт документації. Наприклад, тут є Range Selection. Достатньо просто взяти оцю компоненту з дейтпікером, взяти їх темплейт і, власне, імпортувати всю компоненту. І вже її можна юзати, вона буде нормально працювати в вашій аплікації. Власне, там щось написати собі, там presentation. Вибрати якийсь рейндж, тобто рейнджа раніше не було в UI Bootstrap, це якась нова фіча NG Bootstrap, власне, як і декілька місяців. Тут можна вибирати, наприклад, 2 або 3 місяці, тут можна побачити, що вже 3, я собі не конфігурував. От, власне, по коду небагато змін, тобто я вже імпортувала NG-модуль в мій головний модуль, от, під for loop. В нього є атрибут for root. І, власне, от моя компонента. Тут є ng-datepeak.
і в нього є дисплей, скільки місяців показувати. Тут так само можна конфігурити ще інші опції, наприклад. Зараз покажуть. Наприклад, можна конфігурити навігацію, якісь селекшени, скільки місяців, чи показувати якісь номери. Це все конфігурується параметрами того дейтпікера без проблем. І, власне, так само воно швидко запускається. І вже якісь базові стилі всі так само були надані в документації. Ну, напевно, все. Те, що я хотіла розказати про NG-Bootstrap. Може, маєте якісь питання? Мене чути? Та, є питання, наскільки взагалі зручно використовувати от, якісь такі там дейтпікер, ренджі чи ще щось як компоненти, тобто не от, як скажімо, директиви там в першому, ну, в AngularJS та UI Bootstrap, то ми використовували там, скажімо, поповер на як окрему компоненту, типу як директиву, яку вішали на якийсь там HTML елемент. Тут у нас вже окрема компонента з своїм ім'ям, типу наскільки там якісь проблеми зі стайлінгом, чи взагалі виникають якісь проблеми. От, власне, зі стайлінгом взагалі не було проблем, тобто навіть. Абсолютно, ти якби створюєш свій, зараз, свій стайл URL, тобто файл, і туди вже зараз покажу на цю свою компоненту. Я не заморочувалася якимись такими стилями, тому що вони вже, в принципі, всі йдуть з тим календарем, але, ну, дійсно, в Bootstrap дуже тяжко вирадити стилі, як в першому ангуларі з тим UI Bootstrap, так і зараз з NG Bootstrap, тому що все залежить від нас класів, від структури, але, ну, як можна тут побачити, що тут немає якоїсь, власне, в цьому прикладі з NG-Bootstrap, немає якихось таких нагружених стилів, якоїсь складної структури, але я так думаю, що в інших компонентах, наприклад, ми там візьмемо якийсь дропдаун, грубо кажучи. Тут так само вже йде залежність від класів, від ровів. Тобто в тому плані можна буде побавитись, там оверайдити якісь стилі, якщо багато, ну, якщо така тяжка структура. От, власне, з бітпікером там було якісь два пари, тобто там не було проблем.